Альпійське містечко – один із найреспектабельніших житлових комплексів Києва. Цілодобова охорона, свій спортклуб, величезний підземний паркінг. Якщо в тебе автівки нема, то дуже складно ніжками до цього центру добиратися, житлового. Наче в центрі він знаходиться, але якось відокремлено, наче, знаєш, для своїх. Апартаменти тут у родин найвищих посадовців країни. Майже 400 квадратів на двох мають Олександр Турчинов, секретар Ради нацбезпеки, і його дружина Ганна. Toyota Highlander Ганни Турчинової тут реально щодня їздить, і вона може кілька разів проїхати отак туди-сюди, туди-сюди. А ось і службовий Volkswagen Ради нацбезпеки та оборони. Вочевидь, забирає на роботу Олександра Турчинова. У 2014-му обзавівся житлом в Альпійському син міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Олександра тут скромна квартира на 6 кімнат площею 375 квадратних метрів. Ще 380 квадратів на Олені Наливайченко, жінці екс-голови СБУ Валентина Наливайченка. Ціна за квадратний метр з ремонтом в Альпійському – близько $3000. Так описує люксові апартаменти реклама. Дубовая паркетная доска, итальянский кафель, подогрев полов, медная проводка, кондиционеры, видеодомофон, охранная сигнализация. Та виявляється, елітні квадратні метри в закритому ЖК доступні і куди менш високопоставленим посадовцям, чиї родини навіть формально не мали бізнесу. Донедавна апартаментами тут володів співробітник СБУ Олександр Карамушка. Він став їхнім власником у 24 роки. 140 квадратів у фешенебельному ЖК у юного правоохоронця, чий батько працював в МВС, а мати в Київобладміністрації. Історія цього помешкання надзвичайно цікава. Не лише тому, що Карамушку нещодавно спіймали на хабарі. Делаем таким образом. Идем, скажем так, сколько у нас готовых людей сейчас дать котлет. На відео майор Служби безпеки України Карамушка питає у своїх спільників, який хабар можна буде отримати від іноземців, які фіктивно зареєстрували шлюб з українками. За матеріалами детективів силовик за гроші обіцяв іноземцям вирішити питання з перевірками їхніх липових документів. Врешті СБУшника затримали після передачі $36 тисяч. Ну от ви особисто заперечуєте пред'явлення вам підозри чи ні? Звичайно, заперечую. Ще до затримання у 2017-му в апартаментів співробітника столичного СБУ Карамушки з'явився новий власник. Ще один простий держслужбовець – начальник підрозділу Київської митниці Михайло Редько. Продала йому квартиру Каріна Маслак, родичка силовика Карамушки, на яку переписали нерухомість незадовго до продажу. Та найцікавіше – сума. Ціна купівлі, яку указав митник у декларації, така, наче йдеться не про 140 квадратів в одному із найдорожчих столичних житлових комплексів, а про половину однокімнатної хрущовки. І як ви за 400 тисяч гривень змогли квартиру на Протасовому Яру купити? Навіщо так робити? На Протасовому Навіщо Яру так робити? 400 тисяч гривень. Як так вийшло? Застройщик просит за 1 квадратный метр около 30 тысяч гривен. Эта квартира будет стоить ориентировочно около 4 миллионов гривен. Митник казав, що купив квартиру за 400 тисяч гривень. Це в 10 разів дешевше. Не будку, не гараж, не комуналку, а люксові київські апартаменти. Чи справді елітне житло Карамушки продавалося за ціною гаража? Спробуємо запитати в нього. Зараз Карамушка відсторонений від роботи в СБУ і володіє іншою елітною нерухомістю – за міським будинком у закритому містечку Золоче. Потрапити сюди через центральний вхід без попередньої домовленості неможливо. Доводиться шукати альтернативний. Нас не пустили, сказали дзвонити хазяям. Тепер ідемо з іншого заїзду, я вбралася як панянка, сподіваюся, у нас там не буде ніяких проблем. Ось і дім Карамушки, а біля нього його автівка стоїть, саме та автівка, на якій його колись затримали з тими номерними знаками, зараз побачите. Авто, відчинений балкон, свіже сміття. Усе вказувало на присутність людей у будинку, але поспілкуватися ніхто не вийшов. Натомість за 7 хвилин приїхала охорона містечка. А як ви сюди попали? До кого попали? Так ви до мене приїхали, чи ви просто мимо приїхали?
Ми мимо проїжджали. Ага, я зрозуміла. Тобто вас ніхто не кликав. Оскільки говорити з журналістами Карамушка не захотів ані особисто, ані через адвоката, у нас є дві версії. Або його житло було тісно продане за дуже низькою ціною, або така ціна існувала тільки на папері. А в реальності родина силовика та митника домовилася віддати більшу частину грошей в обхід податків. Якщо так, на цій угоді бюджет недоотримав солідну суму. И если это 400 тысяч гривен, 4,5% это что-то около 20 тысяч гривен. Если мы говорим про 3 миллиона, то 4,5% это уже фактически 150 тысяч гривен. То есть разница в уплате налогов колоссальная. Тобто, поставивши в договорі завідомо занижену ціну, чиновники зекономили близько 130 тисяч гривень на податках. Стільки митник Редько офіційно заробляє за рік. Якщо ви думаєте, що фіскал пішов в обхід закону лише щоб забезпечити свою сім'ю дахом над головою, то ви помиляєтеся. Як виявилося, квартира в Альпійському для Редька не справа першої необхідності. Бачимо, що тут, от покажи їм. Бачимо, що тут взагалі все відкрите, недобудоване. Недобудоване нічого. Ну зараз глянемо, чи живе він там, чи ні. Жінка, що відкриває нам двері, прізвище власника елітних квадратів чує вперше. А підкажіть, будь ласка, Михайло Редько на місці? Кто? Михайло Редько, Михайло. Я не знаю. Що ви маєте на увазі, не знаю? Ну, я прийшла правильно чи неправильно? 22 квартира. Нет, здесь такого я не знаю. Декларація квартира у Михайла Редька одна, ось тут. Але якщо він не живе тут, то де тоді? Підгадку ми знаходимо у судовому реєстрі завдяки тому, що в листопаді 2016-го Редько попався поліції на підпитку. І під час розгляду справи фактичним місцем свого проживання він вказав елітну квартиру на 100 квадратів на Печерську. Про цю квартиру він не згадував у жодній зі своїх декларацій. Консьєрж підтверджує, подружжя Редька живе тут, але під час наших візитів наприкінці серпня вони поїхали з міста. Добрый день, я по поводу Редько Михаила. Он еще не приехал? Ви знаєте, я не бачив його. Не його, не дружину. Ну, вы так помните, мы приходили. Я понял, приходили. Після літніх відпусток на початку вересня ми знаходимо митника на роботі. Однак він заперечує очевидне – і слова свідків, і навіть дані з офіційних документів. Я там не живу. А живете? Не живу. В матеріалах судової ухвали живете, і консьєрж каже, що ви там Не живете, живу що я ви там. там з дружиною Оленою постійно живете. Елітне житло, в якому сім'я Редьків мешкає і яке він не задекларував, записане на матір фіскала. А автівка BMW X5, яка засвітилася в ухвалі суду про їзду на підпитку, на його батька. І хоча ми очікували на BMW X5 з вінницькими номерами, на роботу Редько приїхав на Лексусі з донецькими номерами, якого теж немає у декларації чиновника. Як так вийшло, що у вас тут ви на Лексусі приїхали, а у вас машини Це мене немає? попросив товариш перегнати її, в нього машина стояла на парковці. Тобто ви просто сюди приїхали, Я її поставив сюди, просто так. поставили, так? Так. Так, завдяки сумнівній ціні купівлі елітних апартаментів поруч з Турчиновим та Аваковим ми знайшли в простого митника ще й незадеклароване елітне житло та автівки.